Вітаємо вас. Продовжуємо цикл телепередач «Козацькому роду нема переводу». Вашій увазі пропонується тема «Україна в Другій світовій війні 1939-1945». Наші авторські телепередачі за активної участі директора Державного архіву Байдича Володимира Григоровича і старшого наукового співробітника – Галатира Віталія Вікторовича, які є, до речі, кандидати історичних наук, ми проводимо в приміщенні Державного архіву Хмельницької області. Архівні установи Хмельниччини зазнали також нищівного пограбування. Найцінніші експонати колекції були вивезені за кордон. З Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника гітлерівці забрали нумізматичні колекції, твори графіки, живопису. Причиною, звичайно, стали бойові дії, тому що через невдалу організовану евакуацію на схід і радянська влада також частину документів знешкодила. Про це також необхідно говорити. Наприклад, Кам'янець-Подільський обласний архів, 743 фонди, це майже мільйон одиниць зберігання. Проскурський історичний архів – 1 240 000. Документи районних архівів зберігали відомості з 1917 року по 1941 рік. Вони цю спадщину, як вона була б нам доречна на сьогоднішній день? Тому що коли шукаєш матеріали, особливо що стосується матеріалів національно-визвольних змагань 1917-1922 року, матеріали репресії, матеріали Голодоморів, вони, на превеликий жаль, відсутні. От. Я скажу так, 1940 рік, 41-й, матеріали до Наєвецького архіву, ще радянською владою, коли не могли вивезти, були призначені для розпалу в грубках ними. Фонди Проскурівського історичного архіву влада міська продала для потреб паперової фабрики. На початку липня 1941 року 16701 зберігання Теофіпольського району архіву було знищено. Славутський регіон ще більше зазнав втрат. Гітлерівці знищили документи за 1812-1941 рік, тобто найцінніші дані по історії Волині. Повністю була знищена джерельна база з історії Полонського району за 1927-1937 рік. Від рук нацистів загинуло більше 30 тисяч одиниць. Документи Білогірського районного архіву за наказом представників німецької влади в грудні перед відступом 1944 року всі були спалені. За даними комісії по розслідуванню злочинів нацистських згарбників в Оринінському, Сатанівському, Михайлівському, Волочиському, Сарсенявському, Базилійському, Чемеровецькому та Білинських архівах було знищено понад 184 тисячі одиниць зберігання. Це майже 600 фондів за 1890-1941 роки. Таким чином, внаслідок окупації, мешканці області втратили історію за майже 50 і 150 років. Ну, яку відновити, на превеликий жаль, в сьогоднішній день не можна. Частину, наприклад, архівів було знищено і тому, що частина архівів знаходилась в приміщеннях НКВС, і війська НКВС, коли відступали, вони спалювали і свої документи, і документи архіву. Звичайно, одиниці лишилися живими на сьогоднішній день подолян, але пам'ять в документах повертає нас в ті часи, і ми хочемо, щоб всі матеріали, які знаходяться ще не озвучені, можливо, частина людей, які проживають, їхні батьки, діди, залишили їм в пам'ять фотографії, листи, і листи під час німецько-фашистської окупації є. Я звертаюся до подоляни, до вас з таким проханням. Ми формуємо другу чергу музею Поділля в Другій світовій війні. Будь ласка, передавайте ці матеріали в Державний архів Хмельницької області. Ми можемо їх сканувати, і фотографії вам повернемо, і копії ваших листів. Але ваша допомога нам потрібна, тому що лише спільними зусиллями ми можемо відтворити реальну картину перебування фашистів на нашій подільській землі і участі подолян в боротьбі проти нацизму.
Державному архіві Хмельницької області, як уже зазначав Володимир Григорович, знаходяться стенди Хмельниччина у Другій світовій війні. Їм передувала копітка праця наукових співробітників, зокрема, сюди відбиралися і розміщувалися архівні документи, а також унікальні фото, більшість з яких передав Юрій Кузьмак із Німеччини. Виставка поділена на кілька періодів, тобто Хмельниччина в перші дні війни, мобілізація, окупаційний порядок, рух опору, визволення області, а також кілька стендів займають герої Радянського Союзу. Принцип побудови розташований таким чином, щоб кожен відвідувач міг самостійно, навіть без екскурсовода, чітко зрозуміти конкретну інформацію по тому чи іншому періоду, ознайомитися з фото, а також усвідомити і співпережити ті важкі і трагічні події періоду Другої світової війни. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати виставку, яка була уже в більшості районів, майже у всіх районах Хмельницької області минулого року, відвідати, ознайомитися і також усвідомити ті трагічні події, які передували 70 років тому. Гітлер, плануючи бліцкриг в 41-му році проти Радянського Союзу, згідно плану Барбароса, план розроблений строго секретно ще в 40-му році, розраховував на танки. Виявляється, 1700 тигрів було розроблено вермахтом під час війни проти Радянського Союзу. 1700. Тоді, коли відомих танків Т-34, Радянський Союз виробив за роки війни приблизно 50 тисяч. 50 тисяч, так? Але німецькі танки всі працювали на трофейному бензині. Це було добре в Франції, Бельгії, в Польщі, в інших країнах. Коли німецькі танки, які працювали на бензині, вийшли в Радянський Союз, де бездоріжжя, де болото, ці німецькі танки почали заглохати, тому що німецькі двигуни німецьких танків не були пристосовані рухатись по болоті, по піску. Фільтри забивались, це одна причина. Дістати трофейний бензин – велика також проблема. Перекидати авіацію було дуже тяжко. А радянські танки Т-34 працювали на грязному бензині і були краще пристосовані до умов радянсько-німецької війни в період 41-45 років. Тобто, прорахунки і вермахту в радянсько-німецькій війні стосовно танкових боїв нам також треба мати на увазі, коли німці кажуть, що одна з причин перемоги сталінського режиму – це велика територія Радянської імперії, це російський мороз, так вони кажуть, так? Ну і це в певній мірі прорахунки самого єфрейтора Адольфа Гітлера. До речі, відомий командувач групою «Південь» Карл Рунштедт, генерал, якому було далеко за 70, Карл Рунштедт, який командував групою «Південь», а там було три групи – «Південь», «Центр», «Південь», центром командував генерал Федір Бок, північу командував генерал Лєєб. Так от, Рунштедт був категорично проти радянсько-німецької війни. Рунштедт переконував Гітлера до 22 червня 41-го року не повторювати помилку Наполеона Бонапарта 1812 року. Але Адольф Гітлер вважав, що він знає все. Розумієте? Так що і це зіграло роль. Адже, нагадаємо телеглядачам, те, що згідно операції «Барбароса», радянсько-німецьку війну вермахт мав закінчити за 3-4 місяці. План бліцкригу. Тому саме гітлерівська армія не була переодіта на зимову форму одежі. Адже німці розраховували війну закінчити що? Червень, липень, серпень, вересень, початок жовтня. Так? Тобто до жовтня армія має перемогти, армія має взяти Сталінград, вийти до Волги і має бути розгром Москви, Москва має бути взята і війна має бути закінчена проти Радянського Союзу. Це також прорахунки бліцкріга, а цього не трапилось. Якщо ми глянемо той самий Сталінград, котел,
який був везений в цьому світі під час Сталінградської битви, де активну участь взяли українці, а Сталінградська битва реально це липень 42-го по 2 лютого 43-го, німці не заперечують, що в полон потрапило в радянський котел 330 тисяч бійців і командирів. Навіть тоді потрапив в полон відомий хто? Фрідріх Паулюс, якому Гітлер напередодні Сталінградської битви присвоїв звання фельдмаршала. То, що цікаво, коли був Сталінградський котел, що цікаво, про це знав світ, про це офіційно визнали німці. Німці оголосили триденний траур, було заборонено танцювати, співати пісні, бо це велика перемога радянських військ під Сталінградом. Але коли були котли у нас на Україні, Кримський котел біля Севастополя, котел біля, де було 100 тисяч в Криму, я вже казав, ми говорили. Харків 240 тисяч, велика поразка в 42-му році. І найбільша поразка – це трагедія Південно-Західного фронту, коли був Михайло Корпонос, змушений був оборонятися, це 665 тисяч. Про це радянська пропаганда ніколи до епохи Незалежної України про це ніколи не було сказано. І про це про ці факти і сьогодні мовчить російська історіографія. Таким чином ми окреслили лише окремі штрихи по темі участь України в Другій світовій війні 1939-1945. Як бачите, до сьогоднішнього дня про це вказують незалежні історики Олександр Лисенко, Віктор Король, про це вказує Володимир В'ятрович, про це вказує Володимир Гінда та інші історики. Є багато плям по вивченню участі українського народу в Другій світовій війні. Наприклад, участь українців в Берлінській наступальній операції 1945 року. Чи рух опору під час війни. Рух опору, як відомо, поділяється на радянський рух опору, представлений партизанськими загонами. Ще також велика проблема, що собою представляв партизанський радянський рух на території України. Чи дійсно партизани радянські, керовані Кремлем, завжди були в лапках справжніми захисниками українського корінного населення. Тут виявляється абсолютно ні. Це також тема окремого дослідження. Цікавий факт. Володимир Гінда, незалежний історик, кандидат історичних наук, який захищав кандидатську дисертацію, партизанський рух на території України, зокрема, Володимир Гінда стверджує. Загони Олександра Сабурова, згідно архівних матеріалів, під час війни на території України займаються пияцтвом, розбишатством, знищують мирне українське населення, чим провокують, вбивають німців, чим провокують каральні акції німецьких військ проти мирного українського населення. Тому виникає питання, чим же займалися радянські партизани на території України під час Другої світової війни? Як ці питання нам потрібно вивчати? Так? Ми знаємо, що той самий загін партизанський біля міста Рівне, керований полковником НКВД Дмитром Медведєвим, який хотів вбити Еріха Коха, так? Якраз спричиняв масові вбивства німців для того, щоб викликати каральний німецький опір по відношенню до мирного українського населення. Як бачите, шановні телеглядачі, і сьогодні в українській та зарубіжній історіографії стосовно участі України в Другій світовій війні є багато маловивчених проблем. Всім дякуємо, до побачення.